Полтавтрансбуд на ринку нерухомості 77 років. За цей період побудували 700 тисяч квадратних метрів житла. Звели інфраструктури мереж міста. Валерій Маляренко у будівельному бізнесі вже більше 30 років. Почав свою діяльність з позиції будівельного майстра. Далі став начальником дільниці, головним інженером. Сьогодні вітає колективі партнерів як голова наглядової ради. Той колектив і той шлях – це фундамент нашої компанії. Це потужний фундамент, на якому стоїть наша компанія. У нас є серйозні здобутки, у нас є серйозна історія, але ми не зупиняємося на цих здобутках, ми розвиваємось, ми впевнено йдемо вперед. У нас є амбітні плани, ми їх успішно втілюємо. Генеральний директор «Полтавтрансбуд» розповідає, відносини з клієнтами будуються на трьох головних принципах. По-перше, цегляна кладка – мінімум 50% успіху. По-друге, гарантія якості будівництва і сервісу. По-третє, виконання взятих на себе зобов'язань в рамках обумовлених термінів. Всі покупці, які приходять до нас інвестувати свої кошти, завжди звертаються на ціну. І ми, будуючи наші будинки, приділяємо для цього максимальну увагу. Також, як і для інфраструктури, щоб людям було зручно. «Полтавтрансбуд» принципово будує з цегли. Цегляні будинки довговічні і екологічно чисті. Сучасна технологія будівництва дозволяє отримати високоякісні і надійні будови. Тепло тримається довго, а в літній період зберігається приємна прохолода. Стіни не схильні до вогню, впливу комах і гниття, ділиться головний інженер підприємства. Люди строили и возводили в нашем регионе с использованием глины. Глина – природный материал. Кирпич – это глина, сформированная и которая прошла обжиг. Все. Никакой химии, ничего нету. И тем более дома в кирпиче позволяют с точки зрения архитектуры, наверное, архитектор может более выразить свою мысль. Цеглу для будинків «Полтавтрансбуд» виробляє завод будівельних матеріалів уже 7 років. Хочу поздоровити колектив «Полтавтрансбуд» з його такою знаменитою датою. Дуже багато збудували. Дуже приємно їхати по Полтаві і бачити, де збудовані будинки, саме з нашої цегли. І я дуже задоволена, що все-таки доля звела мене з «Трансбудом». Забудовником співпрацює компанія «Екіпаж», надає пластикові вікна для новобудов. В нашому списку дуже багато крупних, доволі таких будівельних компаній, але «Полтавтрансбуд» – це одна із самих мощних і крупних. Найбільше наше преимущество, як я вважаю, це наша команда. Тому що кожне вікно наше зроблено з любов'ю, і в кожному нашому виробі це частичка нашої душі. За словами керівників «Полтавтрансбуд», підприємство сформувало сучасний вигляд Полтави. Об'єкти є візитними картками міста. Багато будівель отримали високі державні нагороди. У компанії та команди є амбітні плани на майбутнє, які успішно реалізують у кращих об'єктах Полтави.